Кожна тихоня мріє стати красунею коледжу. Ах, якби це було так просто. Красуня Вікі – найкрутіша дівчина коледжу, і вона сміливо цим користується. Дай пройти! Гей, це все через тебе, зубрилка! Але ж я нічого не зробила! Чудово спрацьовано! Схоже, усі круті дівчата люблять знущатися з тихоні Мері. Чому ти їм не помстишся? Ти маєш рацію, я ж можу стати красивішою та крутішою, ніж вони. Дуже смішно. Можу, ось побачите. Лише крута дівчина може бути черлідеркою. Дівчатка, візьміть мене в команду. Тебе? Ні за що. Але я зможу, обіцяю. Ні. Будь ласка, благаю. Знаєш, Мері, ми тебе візьмемо. Будеш виступати як талісман нашої футбольної команди. Виходь, Мері. Який милий дракончик. Так, у такому костюмі красунею Мері не назвеш. Головне, що я вже в команді. Та вона ще й боягузка. Хто б казав? Привіт, Роуз! Смачного! Але ж куди ти? Ах, бідолашна Мері. Круті дівчата зовсім зневажливо до неї ставляться. Як прикро. Не розумію, чому вони відмовляються дружити зі мною. Ой, Майк тут. Майк – найпопулярніший хлопець у коледжі. Кожен хоче отримати його автограф, а всі дівчата в нього закохані. І Мері не виняток. А раптом я йому сподобаюся. Я сьогодні чудово виглядаю. Так, я готова. Гей, Майку! Ти що собі дозволяєш? Спочатку займи чергу. Що? Нічого собі. Так, якщо навіть перша красуня коледжу стоїть у черзі, у Мері точно немає шансів. Не засмучуйтесь, Мері. Я взяв і для вас автограф. Для мене? Дякую! Та немає за що. Ходімо краще булочку з'їси. Круті дівчата багато приділяють уваги своєму зовнішньому вигляду. Усі у захваті від нової сукні Вікі, а мені точно не стати популярною у такому вбранні. Підтяжки? Серйозно? Гей, зубре! Ай, ну все, з мене вистачить. Я теж можу виглядати красиво. Ой, які ми ніжні. У мене теж є сукня. Ти що, вкрала її у феї? Гей, дінь-дінь! Що ж, над стилем Мері ще треба попрацювати. Пані та панове, рада вітати вас на нашому щорічному конкурсі талантів. Отже, ми починаємо. Щоб стати популярною, треба бути талановитою. Конкурс талантів – чудова можливість для Мері показати, на що вона здатна. Вау, це було геніально! Ой, мій вихід! Так, спокійно, Мері, ти зможеш. Ось він, мій зоряний час. О, ні, з таким танцем перше місце Мері точно не світить. Вау, це ж красень Майк! Оце так сюрприз! Тепер Мері має всі шанси на перемогу. Це було чудово. Вітаємо, Мері. Не можу повірити. Я перемогла. Це схоже на якийсь казковий сон. Зачекайте, це лише і є солодкі мрії Мері. Гей, не спи! Вперед на сцену! Ех, шкода. Але в реальності дива не трапилося. На жаль, часто крутість у коледжі не має нічого спільного з успіхами в навчанні. Ви знову нічого не вчили? Мері, допоможіть йому. Я
із задоволенням. Тихоня Мері – справжній трудоголік, адже хороші оцінки для неї головне. Беріть приклад із Мері. Тільки коли справа доходить до кохання, навіть такі зубрилці, як Мері, важко зосередитися на навчанні. Що? Ти серйозно? Навіть не знаю, що сказати. Ой, відволічи її. Пані Роз, поясніть мені ще раз це правило, будь ласка. Готово, пані Роз. Ах, от жартівники. Гаразд, сідайте. Здається, Мері все ж таки вдалося привернути увагу Майка. Гарний макіяж – обов'язковий атрибут стилю кожної крутої дівчини. Ой, мені теж потрібен макіяж. Ух, схоже, Мері не знала, що для цього їй потрібне дзеркало. О, ні, я запізнююсь. Упс, що ж, зате одногрупники Мері не побачать цієї краси. Красуня Вікі звикла бути зіркою будь-якої студентської вечірки. А тихоня Мері завжди залишається в тіні. Вікі, я придумала пранк для нашої зубрилки. Привіт, Мері! А ти чого тут стоїш? Ходімо танцювати. А, павук! Зніміть його з мене, зніміть! Ух ти, які класні рухи! Здається, план Роуз провалився. Роуз, що ти наробила? Пробач, Вікі, усе мало бути навпаки. Привіт, які будуть побажання? Набийте мені серце ось тут. Без проблем. Тепер Майк точно вважатиме мене крутою. Я роблю це заради тебе, коханий. Це надто боляче. Але ж я навіть не почав. Невже Мері все ж таки зробила татуювання? Аго, ви нічого цікавого не помітили? Вау, ти набила тату, а М означає Майк, так? Ах, яке жалюгідне видовище. Воно ж не справжнє. Гей! Мене не проведеш. Упс, мабуть, підроблені тату – це зовсім не круто. Спорт – це невід'ємна частина життя крутої дівчини. Привіт! Ой! А ось Мері, схоже, дуже далека від спортивних занять. Але інакше їй красунею не стати. Ах, який же Майк чудовий. 25, 26. Ох, мені потрібна перерва. Гей, а як же я? Я також хочу, щоб на мене звертали увагу круті хлопці. Отже, повторюй за мною. Мері зовсім не очікувала, що стати спортивною дівчиною буде так складно. Мері, щоб сподобатися такому хлопцю, ти маєш працювати над своєю фігурою. Вперед! Ох, це занадто складно. Тоді на стосунки з крутим хлопцем і не розраховуй. Коли Мері сумно, вона займається своїм улюбленим хобі – в'язанням. Нехай це не круто, проте настрій піднімає. Гарна робота, Мері, продовжуй. Привіт усім! О, Мері, і ти тут! Це ж красень Майк! Так, він теж любить в'язати. Його це розслабляє. Майку, ми зв'язали однакові шарфи. Точно! Виявляється, щоб сподобатися Майку, Мері просто треба було бути собою. А я вчора купила нову сумочку. Ой, а це що за ганчірка? Вони сміються з мого шарфика. А я й не знала, що її прізвище Поттер. Привіт, мила. А такого повороту подій ніхто не очікував. Схоже, цього разу красуня Вікі залишилася ні з чим. Щось мені погано. Хто б міг подумати, що Майк бере тиху Мері? Тримайся, Вікі, ще не все втрачено. Що ж, здається, наша Мері все ж таки досягла свого.
Тепер вона найкрутіша красуня в коледжі. А ось Вікі залишається лише заздрити. Не переймайся, Вікі, зараз ми їй помстимося. Майк має бути зі мною. Привіт, коханий. Ходімо. Вони йдуть. Ой, шнурок розв'язався. Отримуй! Після цього Майк точно не стане зустрічатися з Вікі. Ах, ви противні дівчата! Як вам не соромно? Висновок залишається лише один. Щоб бути по-справжньому крутим, зовсім не обов'язково поводитися так само, як Вікі та Роуз. А як ви думаєте, Вікі змогла б стати такою ж, як Мері? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!